Привіт! В сьогоднішньому відео я буду порівнювати лагуну третього покоління із Passat B7. Обидва автомобіля 2011 року, обидва автомобіля на турбодизелі. Тут у мене 1,5 DCI, тут у мене 1,6. Тобто приблизно вони однакові. Я не буду сильно вдаватися у технічні подробиці даних автомобілів, бо, скоріш за все, ти їх вже знаєш. Але я хочу їх порівняти з точки зору розміру, з точки зору функціональності, з точки зору практичності. До речі, обидва автомобілі у нас європейські. Моя лагуна приїхала з Франції, а Volkswagen, як ти зміг догадатися, він приїхав з Німеччини. Тож буде цікаво. Обидва автомобілі представляють D-клас, тобто це преміум. І наскільки я знаю, хтось, хто має лагуну, думає, на що її поміняти, бо зараз автомобілі купують на рік, 2-3 максимум. А хтось дивиться в бік Passat, а в нього не вистачає фінансів. І тому я хочу провести цей аналіз максимально, скажімо так, незаангажовано. Тобто я не буду топити за ту саму лагуну, тому що в мене вона є. Я не буду топити за Volkswagen, тому що він мені там може подобається, може не подобається. Просто максимально порівняти ці два автомобіля. Почнемо із габаритів автомобілей. Різниця у ширині менше 1 см. Колісна база різниця на 4,5 см. Ну а загальна довжина більша у Passat і складає 4770 мм проти 4695 мм у третьої лагуни. Незважаючи на різницю всього у 7 см, місця у Passat набагато більше. Досягається це за рахунок того, що передня частина більш компактна. Газовий упор у Passat іде у базовій комплектації, тоді як на своїй лагуні мені довелося його доставляти самому. Ну і передня частина лагуни, як я вже сказав, набагато більша, а тому місця в салоні менше. Ну і що стосується шумоізоляції капоту, вона приблизно однакова і працює на 4. Кожух із Passat я зняв, щоб перевірити двигун на наявність слідів від моторної ливи, але їх не було. Ну і власник каже, що двигун моторну ливу взагалі не їсть. Приборні панелі мають однакові шкали, тільки по-різному розташовуються. Базовий бортовий комп'ютер так само показує одні й ті самі дані. Єдине що, на Passat він має трохи більший дисплей. Якщо ж говорити про інтер'єр в цілому, то в Passat він більш стриманий. Він має більше прямих ліній. Подобається це чи не подобається, це річ суб'єктивна. Єдине, що мені точно не подобається у салоні Passat, так це наявність пустих кнопок, тобто заглушок у салоні. У салоні ж лагуни такого немає. Скоріш за все, там просто не буде кнопки взагалі. І через це ти не відчуваєш, що ти щось не доплатив, що ти міг отримати щось більше. Ну і прямих ліній у салоні лагуни майже немає. Усе зроблено хвилями. Функціональність мультикерма у Passat можна назвати більшим, тому що кермо має більше кнопок. На лагуні ж все це реалізовано за рахунок пелюстка, який знаходиться під кермом. Після мультикерма ти розумієш, що цей пелюсток набагато зручніший і функціональніший. Ну і обидва автомобілі мають Bluetooth, тобто ти можеш розмовляти по телефону, сидячи в автомобілі. Під лівою рукою водія маємо набір кнопок. Вони відповідають за піднімання-опускання скла, за блокування дверей, а також за регулювання дзеркал. Такий самий набор маємо на лагуні третього покоління. Але є суттєва відмінність у картах дверей. Наприклад, ніша. Вона оббита флоком у Volkswagen B7. І у цю нішу можна спокійно покласти пляшку води об'ємом 1 літр, і навіть, я гадаю, 2-літрова пляшка туди влізе. Якщо ж брати карту дверей на лагуні, то ніша оббита тільки знизу.
а не повністю вся. Плюс туди дуже важко влазить пляшка навіть півлітру. Оця літрова пляшка влазить із великими труднощами, тобто її доводиться туди просто всовувати із фізичною силою. Але на лагуні третього покоління маємо підсвітку у дверях. Функціонал у задніх пасажирів так само однаковий. Маємо і там двозонний клімат-контроль, маємо розетку і маємо пабільничку. На картах задніх дверей маємо твітери, маємо основні колонки і маємо кнопку піднімання-опускання скла. Ніша у задніх дверях Passat так само повністю оббита. На третій лагуні такого немає. І знову маленька ніша у лагуни. Мабуть, всі шухлядки і місце перебралися у сценік. На двозонній кліматичній системі Passat знову таке відчуття, що не вистачає 4 кнопок. Що мені не сподобалось у Passat, так це індикація температури. Вона малопомітна і під час руху її майже не видно. У лагуни під кліматичну систему є невеликий дисплей, де відображається температура. Також є 2 кнопки – це швидке охолодження або нагрівання салону, а також більш м'яке. Можливо, саме ці кнопки поцупили у Passat. Стеля із підсвіткою водія і переднього пасажира на третій лагуні. До речі, плафони можуть відрізнятися. Зверху то мікрофон. Є невеличкий кейс під окуляри, але він невеликий і нормальні окуляри туди сонцезахисні не вміщаються. Те ж саме можу сказати і про кейс під окуляри на Passat. Він невеликий, можливо, для звичайних окулярів і підійде, але краплі туди, скоріш за все, не влізуть. Ну і що стосується сторони пасажира, на Passat дуже приємно, прям дуже приємно відкривається дзеркало і є підсвітка. І так само ми маємо ті самі функції на третій лагуні, але вже просте відкривання. А на Passat прям сподобалось. Приємно для рук. Сидіння водія і пасажира можуть мати ручне регулювання, як у наших версіях, можуть мати електронне регулювання. Сидіння зручні, матеріали можуть бути абсолютно різними, але по регулюванням вони однакові. Матеріали салону, в залежності від комплектації, також можуть різнитися. Це задній ряд сидінь на Passat B7, є підсвітка, є підлокітник, все зручно, 3 людини без проблем туди вміщаються. Також має бути система Isofix. Ну і задній ряд Лагуни 3. Все те саме, також 3 людини без проблем там поміщається, але активні підголівники мають лише водій і пасажир на третій лагуні. І так само підсвітка салону. До речі, на лагуні плафони можуть відрізнятися в залежності від року виробництва. Безключовий доступ, який є у третьої лагуни, дає безперечну перевагу. Тобі не потрібно діставати ключі, тобі не потрібно натискати якісь там кнопки. Все, що тобі потрібно, це просто підійти до автомобіля з ключ-картою десь у кармані або у сумці і взятися за будь-яку ручку дверей або просто натиснути на кнопку відкривання багажнику. Ну і про сам об'єм багажнику. У Passat він більший, якщо це седан, це 485 літрів, якщо це універсал, це 588 літрів і максимальний об'єм це 1700 літрів. Якщо ми говоримо про лагуну, то у ліфтбеку 450 літрів, універсал 508 і максимальний це 1600 літрів. Ну а якщо додати сабвуфер Bose, то буде ще менше. Ну а плюсом багажника Passat є те, що задній ряд можна відкрити прямо ззаду, не підходячи до задніх дверей. Це зручно. По обидва боки багажного відділення маємо шухлядки, як в одному, так і в іншому автомобілі, які мають ось такі от шторки, які допомагають не висипатися тому, що знаходиться всередині. Єдиний мінус цих шухлядок для мене – це те, що я просто кидаю туди все, що завгодно, дрібне, і воно там лежить.
У багажниках обох автомобілів маємо розетки автомобільні і маємо підсвічування багажнику. Але у моєму випадку його недостатньо, так само як і у Passat, тому я встановив додаткове освітлення. Тепер нормально. У багажному відділенні Passat чомусь забули обшити ось цю ділянку, хоча шумоізоляцію поклали. За шумоізоляцію багажника у третій лагуні хетчбек відповідає ось ця поличка. Вона товста, вона важка і дуже гарно прибирає усі звуки, які йдуть з багажного відділення. Ну а якщо говорити про запасне колесо, то у Passat це повнорозмірна запаска, якщо не помиляюся, на такому самому диску. Також у ниші маємо комплект усіх необхідних інструментів. Мінімальний комплект. У лагуни ми маємо фальшпол, під яким маємо ще кілька шухлядок, куди можна щось покласти. У мене, наприклад, там лежать горіхи. Ну а вже під ним маємо докатку. Але докатка, на якій можна їхати зі швидкістю до 130 км на годину. Ну і набір інструментів із додатковими болтами, ще кріпленнями. Він набагато більший, але в більшості випадків його просто крадуть. Ну і шумовіброізоляції в багажнику немає ані там, ані там. Ну і щодо кришки багажнику, на Passat маємо ось таку з тканини. Під нею, скоріш за все, йде шумоізоляція. Ну а якщо ми говоримо про третю лагуну, то вона у нас пластикова і під нею так само йде шумоізоляція. Ну і ще один важливий момент – це кліренс. У лагуни він заявлений як 170 мм, а у Passat лише 135. До речі, у Cherokee того самого 2011 року кліренс становить 183 см. Тобто у лагуни тут безперечно плюс. І від себе можу додати, що на лагуні я взагалі не обираю, як саме об'їжджати ями. Я просто їду так, як мені хочеться. І все. Але є ще один нюанс, такий як звіси. І у Passat ці звіси набагато далі знаходяться від бази коліс. І через це власник саме і хоче продавати Passat, бо йому не подобається кліренс, він встановив захист двигуна і оцим захистом або порогами, або бампером переднім чи заднім він чіпляється за перешкоди, які є на дорозі, у тому числі при переїзді через трамвайні колії. Але, незважаючи на такий великий кліренс у лагуни, керується вона гостро. І кліренс не відчувається, її не розхитує зі сторони у сторону. Оці заміри я роблю для того, щоб показати, скільки місця де маємо на автомобілях, ну а реальний кліренс я озвучив трохи раніше. Ну і кілька слів про віброізоляцію. У Passat вона краща. Ось це штатна віброізоляція. Там просто наклеєні листи всередині дверей. Ось тут нічого немає. Свою ж лагуну я шумив, але ось тут нічого немає. А ось тут є шумовіброізоляція. Тобто в базі кращий варіант все ж таки маємо у Volkswagen Passat B7. Ну і перед тим, як сісти всередину, ще кілька слів про сидіння водія. Вони зручні, як на одному, так і на іншому автомобілі. У Passat маємо електронне регулювання, на лагуні ручне регулювання. Але є ручне регулювання як у Passat, так і електронне регулювання у сидіння водія на лагуні. І там маємо регулювання попереку, а це дуже важливо, коли ти їдеш на дальню дистанцію. Сидіння зручні з дуже класною боковою підтримкою. Оце регулювання попереку на Лагуні 3. Я сиджу за собою у салоні Renault Laguna. Чесно кажучи, ніколи тут не їздив. І що я можу сказати? Сидіти зручно. Єдине, що я трохи чіпляюся волоссям за стелю. І це при тому, що мій зріст 175 см, тобто не такий вже й великий. Є місце для ніг. Тут в мене ще
сантиметрів 15-17. Читав, що нема куди поставити ноги, але в мене з цим проблем немає. Ноги туди спокійно входять. Кут нахилу спинки, звичайно, не регулюється. Це вже буде набагато пізніше. Але сидіти зручно. І, як кажуть пасажири, які їхали зі мною на дальній дистанції, їхати тут комфортно і зручно. Тепер я в салоні Passat. Що я можу сказати? Місця тут реально більше для задніх пасажирів. Для ніг у мене тут місця до передніх сидінь сантиметрів 20, можливо, трохи більше. Так само завдяки трохи іншій формі передніх сидінь у мене багато місця для стоп. По висоті, можливо, десь сантиметр, але все одно я трохи чіпляюсь волоссям. По зручності, мабуть, те саме. Я не часто їжджу на задньому ряді сидінь, тому мені важко зрозуміти, наскільки це зручно або незручно. Кут нахилу приблизно такий самий. Ну і так, якщо вам потрібно більше місця позаду, то тоді вам точно потрібен саме Passat. Так, зйомок з автомобіля буде не так багато, тому що для цього потрібен або оператор, або гарне кріплення для камери, або спеціальна камера із кріпленням. У мене, на жаль, поки що цього немає, тому більше буду описувати автомобілі, коли вони стоять, але спробую описати все, що відчуваю як в одному автомобілі, так і в іншому. До речі, камера встановлена на кріплення, яке трохи хитається. Це допоможе як мені, так і тобі зрозуміти, наскільки комфортніше в тому чи іншому автомобілі, наскільки підвізка в одному автомобілі краще, ніж в іншому. Тож, поїхали. Лагуна 3. Що я можу сказати про підвізку Лагуни 3-го покоління? Вона досить жорстка. Я багато катався. Тобто це машина більше для траси, не для поганої дороги. Але знову ж таки, завдяки кліренсу, який є у 3-й Лагуні, я не обираю шлях, яким їхати, я не обираю чи то об'їхати справа, чи то зліва. Я просто їду так, як я хочу. Чого не можна сказати про той самий Passat B7, тому що власник Passat незадоволений, дуже незадоволений кліренсом на автомобілі. І як бачиш, камера досить суттєво трясеться. Це говорить про те, що кожна ямка, кожен бугорок на дорозі відчувається і всередині Лагуни. Так от про кліренс. У Лагуни він більший. І, як на мене, це все ж таки суттєвий плюс для автомобіля. Тому що можна їхати по поганій дорозі, особливо після цієї весни. Дороги стали просто жахливими. Можна виїхати кудись на дачу, там, де є відсутність, скажімо так, асфальту, нормальних доріг. І це не буде проблемою. Це не буде проблемою для 3-ї Лагуни. А от для Passat це буде проблема. Я зробив спеціальні заміри щодо кліренсу спереду, по центру і ззаду автомобілей. І трохи згодом я покажу їх тобі. І Лагуна мене порадувала. Дуже порадувала. До речі, на 3-ю Лагуну я пересів з 2-го Мегану. І 2-й Меган в рази м'якіший. Тобто я одразу відчув цю жорсткість. Але, знову ж таки, завдяки цій жорсткості підвіски керується 3-я Лагуна. Просто шикарно. Я отримую величезне задоволення, коли на ній катаюся, коли їду на дальній якійсь відстані. Це реально класно. До речі, щодо Passat, я не знаю, як на ньому, наскільки на ньому комфортно їхати на дальню відстань, тому що у мене просто не було такої можливості.
Але якщо кажуть, що він більш м'який, то, скоріш за все, і на дальню відстань на ньому так само комфортно їхати, як і на лагуні. До речі, було б цікаво, якби власник Passat проїхався на лагуні, але він, на жаль, не захотів це зробити. Каже, що довго йому звикати до нового автомобіля. Але було б цікаво почути його думку щодо жорсткості лагуни. Ну і, в принципі, керованості. Ну і як відчуваєш всередині. Бомба. Ось так відчуваються нерівності на третій лагуні. Що ж, ось така лагуна третього покоління. Цікаво, що буде у Passat B7. Ще раз. Power on. Power on. Вібрації такі самі. Такі самі вібрації на холостому від дизельного Passat 1.6, як і на третій лагуні 1.5. Ну добре, подивимось. Цікаво. Дуже цікаво. А головне м'яко. Ти це сам бачиш. І ще класна фішка Auto Hold. Це прикольно. Це м'якіше. Нерівності на дорозі я майже не відчуваю. Окей. Техніка не витримує. Ще навіть не літо, а вже перегрів. Ну окей. Рушаємо далі. Passat B7. Європейський. Що я можу сказати? Це комфортніше. Це 100% комфортніше, ніж третя лагуна. Динаміка майже та сама. Знову ж таки, 1.5, 1.6 – це не ті двигуни, де говорять про якихось там від 0 до сотні, від 0 до 200. Це ті двигуни, на яких говорять про витрату палива, тобто на 100 літрів кілометрів. Саме для цього і купують ці двигуни. Вони для економії. І для порівняння я скажу, що на моїй третій лагуні у мене витрата палива середня по місту 7-7,5 літрів на 100 кілометрів. На Passat це, як каже власник, може бути навіть 5 літрів на 100 кілометрів у місті. Але це все залежить від того, хто сидить за кермом, від його манери керування і від того, де саме їздить цей автомобіль. Тобто, якщо я їжджу більше там, де світлофори, невеличкі затори, то власник цього транспортного засобу більше їздить по набережній. Вона має більші відстані від світлофору до світлофору, і, звичайно ж, швидкість там набагато більша, тому і витрати палива менше. Плюс, я все ж таки полюбляю натискати на педаль газу, можливо, трохи більше, а можливо і не трохи більше, ніж власник цього Passat. До речі, що мені не сподобалось у Passat, це те, як перемикаються передачі. Третя передача чомусь вмикається не так чітко, як на лагуні. Можливо, це тільки на цьому Passat, але маємо, що маємо. Ну і після того, як я проїхався на обох автомобілях, я порівняв матеріали салону. І що я можу сказати? М'який пластик у Passat закінчується вище.
Тобто, якщо ось тут ми маємо м'який soft touch, ось тут теж м'яко, але це ручка, то ось цей пластик і все, що паралельно ньому йде, вже жорстке. І скрипить воно дуже сильно. Тобто м'які матеріали закінчуються приблизно на ось цьому рівні. Якщо ж брати салон третьої лагуни, то м'які матеріали, тобто soft touch, закінчується там, де починається ця LED-стрічка. Тобто матеріалів м'яких набагато більше. І хоча салон Passat скрипить набагато більше, ніж салон лагуни, під час руху більше скрипів видає саме салон лагуни. З чим це пов'язано, незрозуміло. Ну і як на мене, плюсом лагуни є те, що в неї складаються дзеркала. Це класно там, де потрібно зекономити трохи місця, особливо в центрі міста. У Passat, на жаль, такої функції я не знайшов. Ну, якщо ж ти все ж таки розглядаєш варіант купівлі B7, то наразі на Авторія ти можеш побачити 638 оголошень. Найдешевший варіант коштує $6500, найдорожчий $15900. Варіант за 6,5, в ньому власник зробив двигун і чомусь продає машинку. Питання, чому? Варіант сумнівний. Далі, за 7000 можна також знайти варіант з двигуном 1,4, газ-бензин, але для такої маси автомобіля 1,4 на газу явно буде малий. Ну і ще один варіант за 7000, в описі написано «Є нюанси, деталі за телефоном». І, на жаль, у Passat B7 таких нюансів буде багато. По-перше, це те, що корозія вже їсть цей кузов. І або тобі доведеться з цим щось робити, або до тебе вже кузов робили, і якість цього ремонту може бути під сумнівом. По-друге, ти, певно, чув про проблеми з двигунами, про їхній перегрів, масложор і про проблеми з сухим ДСГ. Вони теж ще присутні на автомобілі 2011 року. Ну і трохи про дизайн автомобіля. Це, скажімо так, суб'єктивний погляд. Мені він не подобається, тому що Volkswagen зробили майже однаковими Passat, Jetta і Golf. Вони дуже схожі, вони дуже вже приїлися, їх забагато на дорозі, і вони вже не притягують так погляд, як це було, можливо, там на початку 2010-х. Але це виключно моє ставлення до дизайну. Варіант, який би я розглядав для себе, починається десь від 10-10,5 тисяч доларів. Тобто це саме середня ціна, скажімо так, середня ціна для більш-менш нормального автомобіля в нормальному стані. Ну і якщо ти все ж таки обираєш Passat, то оцей автомобіль, який я розглядав, він наразі продається. Посилання на оголошення буде ось тут внизу. Якщо тобі цікаво, заходь і дивись. Якщо ж ми кажемо про третю лагуну, то наразі на Авторія продається трохи менше, ніж 40 лагун 2011 року. Мінімальна ціна $5300, і цей автомобіль потребує невеликого ремонту лакофарбового покриття. Іржі, звичайно, немає. Найвища ціна $10200. Середня ціна, тобто автомобіль, який можна розглядати, іде $7500. Тобто за ціну Volkswagen Passat B7 в гарній комплектації з гарним двигуном можна взяти дві лагуни. І це плюс недооцінених автомобілей. Тобто їхня ціна їхнього обслуговування набагато менша, ніж у конкурентів. Плюс у третіх лагун не було поганих двигунів. Всі двигуни ходять добре, всі двигуни не мають якихось дитячих болячок. Навіть той самий К9, К1,5, який стоїть у мене, не має ніяких проблем, тому що вони всі були вирішені ще у 2008 році. У 2011 ніяких проблем із двигунами, із коробками у лагуни не було. Так само, як і на початку. Ну і трохи про дизайн лагуни. Це, знову ж таки, все суб'єктивно. Він у 2007 році був названий автомобілем з кращим інтер'єром.
І також він отримав премію за кращий дизайн у своєму класі. Все це було у 2007-му, конкурс проходив у Парижі, тому, скажімо так, Париж, Лагуна, все воно там десь поруч стоїть, скоріш за все, вони просто не змогли обрати щось не французьке. Тому таке. Що ж, на початку відео не хотів робити висновки, але зараз все ж таки хочу їх зробити. Мені сподобався Passat. Мені сподобався комфорт, який він дає. Навіть у базовому своєму стані, тобто без шумоізоляції, він комфортний, він м'якіший. І якщо брати ту саму їзду по поганій дорозі, в ньому комфортніше. Що ж стосується кузовів, що стосується деяких питань по коробкам, по двигунам, які перегріваються, звичайно, є питання, але більшість цих питань відпала після 2013 року. Знову ж таки, Volkswagen B7 був намальований трохи пізніше, тому він має більш сучасний дизайн. Плюс дизайн сучасних Volkswagenів не дуже змінився з того часу, тому він виглядає, скажімо так, майже так само, як і інші Volkswagen. Сучасні, я маю на увазі. Але за цей комфорт доводиться платити. Тому ціни на Passat на 2-3 тисячі дорожчі, ніж ціни на третю Лагуну. І в цьому основний плюс третьої Лагуни. Те, що вона дешева під час купівлі, те, що вона дешевша під час обслуговування. І проблем із нею, таких як з тим самим Passat, не було. Вона не була настільки актуальна, вона не була настільки популярна, як той самий Passat, але вона прагнула до нього дотягнутися, і саме дивлячись на B6 Passat, проєктувалася третя Лагуна. Тож, таке вийшло порівняльне відео. Висновки робити виключно тобі, якщо ти обираєш один з цих автомобілей. Якщо в тебе є трохи більше грошей, ти хочеш більше комфорту, але ти можеш миритися з тим, що кузов або доведеться робити тобі, або його до тебе вже робили, то твій вибір, скоріш за все, впаде на Volkswagen Passat B7. Якщо ж в тебе бюджет трохи менший, якщо ти не проти більш жорсткої підвіски, то твій вибір точно буде за Лагуною третього покоління. Тобі дякую за перегляд, буду вдячний за лайк під цим відео і підписуйся на канал. До речі, свою лагунку я теж хочу продавати, бо хочу собі 2-літрову на 170 конячок. Але деталі будуть згодом. Дякую за перегляд.